Вітаю вас в ефірі програма «Діловий тижневик». Як відомо, якісні реформи – це завжди значний крок вперед. Так, реформа місцевого самоврядування допоможе вивести Україну на зовсім новий етап розвитку. Про це не тільки йтиметься в черговому випуску «Ділового тижневика». Будуть, як завжди, інші теми. Розпочнемо з рубрики «Цифри і факти». Українські аграрії завершили посівну кампанію, засіявши яровими, зерновими і зернобобовими культурами понад 7 мільйонів гектарів. Швеція виділила 5 мільйонів євро на утвердження гендерної рівності в Україні. Уряд України виділить у 2018 році 1 мільярд гривень на підтримку виробників сільгосптехніки. Європейський банк реконструкції і розвитку та Європейський інвестиційний банк виділять «Укрзалізниці» кредит у 150 мільйонів доларів на закупівлю вагонів. Енергетична безпека України – це теж одне з першочергових питань, яке порушується на всіх рівнях. Обговорили його і прем'єр-міністри України та Хорватії. Подробиці в сюжеті наших кореспондентів. Україна в рамках диверсифікації поставок природного газу та з метою налагодження нових форм співпраці в енергетичній сфері з країнами Євросоюзу готова долучитися до проекту формування нового газового коридору «Хорватія-Угорщина-Україна», який передбачає використання потужностей LNG-терміналу на хорватському узбережжі. Ми зацікавлені в тому, щоб створити газовий коридор «Хорватія-Угорщина-Україна». І ми все будемо робити для того, щоб цей проєкт наблизився до повноцінної реалізації. Ми зацікавлені в такому постачанні газу в Україну. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час переговорів з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем зауважив, що українська сторона готова робити все для створення газового коридору «Хорватія-Угорщина-Україна» і щоб цей проєкт наблизився до повноцінної реалізації. Створення газового коридору «Хорватія-Угорщина-Україна» є дуже важливим для економіки всіх країн-учасниць. Тож всі ми маємо прикласти максимальні зусиль для його реалізації. Цей проект входить в пакет ініціатив президента Хорватії. Сформування центрально-європейської вертикалі співпраці Адріатика-Балтика-Чорне море і передбачає не тільки організацію поставок палива, а й можливе об'єднання газотранспортних систем трьох країн. Європейський парламент підтримав надання Україні додаткових торговельних преференцій. За це проголосували 475 депутатів Європарламенту. Це також відкриває великі можливості для України. Додаткові торговельні преференції для України включають введення нульових митних тарифів для деяких видів сільськогосподарської продукції та промислових товарів. Зокрема, до групи цих товарів входять овес, мед та кукурудза. Преференції діють і для 23 видів промислових товарів – серед яких добрива, взуття, деякі метали та електронне обладнання. Зазначені преференції мають діяти 3 роки. Нам треба забезпечувати не тільки економічну інтеграцію до Європейського Союзу, а хочу підкреслити, що ми маємо в цьому році зростання експорту, української продукції до ринків Європейського Союзу на 25%. І це насправді тільки початок. Поєднання нормального бізнес-клімату, розвитку наших підприємців, залучення нових інвестицій в нові виробництва, а сьогодні можливо сказати, що по всім областям країни і по містам створюються нові виробництва, це дає можливість нам бути конкурентними. Але нам потрібно забезпечити не тільки економічну і політичну інтеграцію, а треба забезпечити і інтеграцію української інфраструктури до Європейського Союзу. За словами представників влади та експертів, додаткові преференції стали свідченням єдності України та Євросоюзу. Тим паче сьогодні Європейський Союз є найбільшим торговим партнером України. Тож позитивне рішення Євросоюзу щодо розширення торговельних квот для України стане поштовхом для збільшення товарообігу, зокрема, аграрної продукції. Це позитивно позначиться на торговельно-економічних відносинах. А такий досвід в Україні вже є. Приміром, в Одесі. У Польщі, на відміну від більшості країн Європейського Союзу, є динаміка розвитку економіки. І сьогодні польські фірми цікавляться співпрацею з Одесою. До речі, в Одесі є дуже цікава традиція. Це місто Лоць, місто-побратим, в якому дуже активно розвивається текстильна промисловість. Це місто моди Польщі. І мер Лодзі був в Одесі, і ми домовилися, що вони планують в Одесі відкривати, бо в Одесі також є дуже серйозні традиції швейні, як кажуть.
І ми маємо надію, що ми цю співпрацю продовжимо. Також є цікаві пропозиції по співпраці з Гданськом, з Поморським воєводством. Це пов'язано з Балтійським морем. Була, ви знаєте, є ідея, швидкий потяг з півдня, який буде з'єднувати Чорне море з Балтійським морем. І над цим зараз дуже багато фірм працюють. Ми маємо надію, що як тільки буде вантажопоток, то цей поїзд запрацює. Розширення квот на безмитний експорт української аграрної продукції до країн Європейського Союзу орієнтовно надасть майже 200 мільйонів доларів США. Продовжуємо діловий тижневик. В Україні однією з ключових залишається реформа місцевого самоврядування. І хоча існує багато проблем, є позитивні приклади. Приміром, на Херсонщині, в Чаплинському районі. Як змінюється життя громади і чого вдалося досягти в процесі реформування, бачила наш журналіст Ірина Романова. Головним інструментом децентралізації влади в Україні є об'єднання територіальних громад. Адже процес децентралізації передбачає передачу влади, повноважень, фінансів та відповідальності до людей. В Чаплинському районі на Херсонщині на сьогодні є успішно об'єднані громади, де процес децентралізації відбувся якісно і є конкретні результати їхньої діяльності. Фактично ми почали своє существування з нового року, в новому бюджеті, з новими перспективами і з новими проблемами. Те, що для нас, як для держави в цілому, так і для нас все-таки об'єднання, новий бюджет, весь образ життя, треба було фактично все починати з нуля. Починає від кадрів, від приміщень, від підходів до бюджету, до взагалі функції сільської ради. Коли я прийшов у 2015 році і мав бюджет 2 мільйони 400 в селищній раді, то сьогодні цей бюджет 33 мільйони. Тобто своїх вже доходів у нас 10 мільйонів, 23 – це дотації. Тому це вже плюс. І якщо ми раніше могли дозволити собі вільні залишки ділити в пределах 400 тисяч, то ми на сьогоднішній момент поділили їх 2 мільйони 100. Раніше субвенції з державного бюджету передавали до обласного, а тоді вже в громади. Відтепер територіальна громада залишає 60% податку на доходи фізичних осіб, які здебільшого є бюджетоутворювальним податком. В умовах децентралізації на сьогоднішній день у нас єдине питання щодо надходжень до бюджету виникає – це акцизний податок АЗС. Незрозумілий механізм перерозподілу. І якщо взяти до уваги минулий рік, до бюджету в результаті надійшло близько 5 мільйонів гривень, то на сьогоднішній день від усієї громади ми отримали трохи більше мільйона гривень. Очолюють об'єднані громади голови, яких обирають самі жителі. Крім того, створюються місцеві ради із депутатів та виконавчий комітет, до складу якого входять так звані старости – особи, яких делегують села. Фактично, старости заміняють сільських голів та надають населенню адміністративні послуги. По селам у нас зараз теж виконуючи обов'язки старости, поки не було перших виборів. Також там в штаті у старости є діловоди, військово-обліковий стіл і по благоустрою працюють люди. Згідно із законодавством, громади самостійно планують свій розвиток та формують бюджет, залучають інвестиції, розвивають підприємництво, розпоряджаються земельними ресурсами. На прикладі громад в Чаплинському районі можна побачити перші успішні проекти інфраструктурні та соціальні. В рамках таких проєктів проводяться капітальні ремонти систем опалення, заміна вікон в соціальних об'єктах на енергозберігаючі та прокладення ліній аварійного освітлення. Обнадійливим є той факт, що на території Чаплинського району розвивається промисловість. Приміром, маслозавод, на якому також побувала наша знімальна група. Чаплинський масло-сирзавод виробляє 27 видів сирів сичужних твердих – масло вершкове, селянські і сирні плавлені продукти. Підприємство постійно розвивається та вдосконалює виробництво безпечної продукції. Починаючи з 2006 року, керівництвом заводу першими серед молочних підприємств області було прийнято рішення про розробку системи управління безпечністю харчових продуктів та отримано сертифікат. Сфера діяльності даної системи враховує сегмент виробництва, поставок сировини, допоміжних матеріалів, які використовуються на виробництві. А це вже європейський підход до виготовлення продукції. Ми виробляємо тверді сири, вони ще діляться на дві основні групи. Так називаємо насипні сири і пластові. Ну, насипні, вся різниця в одному. Коли сварився сир, образувався згусток,
И перед тем, как его отпрессовывать, то тот сыр, который называется насыпной, сыворотка отделяется, засипається форму, пресується і образується такий мілкий рисунок. За роки існування на підприємстві неодноразово здійснювалися технічне переобладнання та реконструкція з метою збільшення потужностей та покращення якості виробленої продукції. Нині вся продукція заводу виробляється на сучасному обладнанні та у сучасній упаковці. Кожен вид продукції чаплинських сироварів має свою історію, свій шлях до набуття визнання серед споживачів по всій Україні. Ми виробляємо тільки натуральну продукцію, собственно говоря, із інгредієнтів. Что было там 40 лет назад, то есть сейчас у нас меняется рецептура, состав сыра он не меняется. Вся продукція підприємства виробляється без ГМО та рослинних олій. Єдині додаткові складові рецептури сирів – це магній, теплий клімат таврійських степів, а ще вмілі руки майстра. Запорукою успіху товариства є постійний рух вперед і вивчення та освоєння всього нового, прогресивного. В Польщі великого значення надають розвиткові таких підприємств. Виробники мають суттєву підтримку не лише з боку держави, а й Євросоюзу. Подробиці далі у нашому наступному сюжеті. Яскравий приклад успішного ведення фермерського бізнесу показують батько та син Гжегош та Томаш Вінарики. Історія розвитку їх фермерського господарства під назвою Тусінек захоплює. Розташоване воно біля столиці Вармінсько-Мазурського воєводства Ольштина на в'їзді в місто Мазур. 72-річний пан Гжегош працював директором конференц-центру у Польській академії наук. Проте весь час мріяв жити у повіті та мати власну справу. За освітою я бібліотекар. Народився у Варшаві, але завжди мріяв жити у селі. Тож, хоча і пізно реалізував свою мрію, я дуже задоволений. За турботливої роботи господарів та підходу щодо розвитку фермерського господарства, вже за короткий термін їх справа почала стрімко розвиватись. Наразі, окрім ферми, де виробляють екологічно чисті масла та сир, тут ще розташовані ресторан, готель та магазин фермера. Тож, кожен, хто побував у цьому місці, обов'язково може придбати натуральний продукт, якось коров'ячі і козячі сири, молоко, овочі з власного саду, борошняні вироби, мед, трави і навіть невеликі сувеніри. Магазин «Фермер» знаходиться в одному із залів ресторану. Гарна філософія життя. Тут виробляємо, там продаємо. Все власного виробництва. Наш останній здобуток – виробництво сирів. Я знаю, що в Україні є такий напрямок – органічно чистий продукт. Приїздять виробники із України і беруть участь у тренінгах. Але показали ми лише частину виробництва, адже вхід заборонено. Господарі цього сімейного бізнесу пан Гжегош та пан Томик розповідають, фермерське господарство в Польщі важлива галузь, так як це аграрна країна, і її досвід у веденні сільськогосподарської діяльності вкрай корисний і цікавий. Сьогодні польські фермери отримують дотації не лише від держави, а це може становити більше 50%, а й від Євросоюзу. На один гектар землі припадає близько 250 доларів. Розвинене субсидування для молодих фермерів – це одноразова допомога в 13 тисяч євро. Конкуренція потрібна, адже завдяки їй ми збільшимо якість і зменшимо витрати, йдемо вище. Тож, якщо Україна війде у ЄС, вона зможе гідно конкурувати. Польща входить до шістки найбільших виробників молока в Європейському Союзі. Польські молочні компанії конкурують з французькими, німецькими, голландськими, ірландськими, британськими, італійськими та іспанськими. Тож, радо готові ділитися досвідом із українськими фермерами. За європейськими стандартами у Херсоні працює сучасне підприємство під торговою маркою «Клайм». Хоча продукція його представлена нещодавно на ринку, але має вже хорошу репутацію. Як вдалося досягти таких результатів і тримати високу планку, дізнавалася наш кореспондент Тетяна Савуля. Високотехнологічне українсько-італійське підприємство із виробництва побутової хімії «Інтерсклад» випускає продукцію під двома брендами – побутову хімію торгової марки «Клайм» та автомобільну косметику «Золекс». Тож не випадково, що підприємство вже знайшло своє місце у низці країн Європейського Союзу. Наразі «Інтерсклад» експортує свої товари до 27 країн Європи. Італійці працюють на тех технологиях, на тех рецептурах, которые сегодня разрешены в Европе. И мы договорились с ними, что мы у них покупаем технологии, покупаем рецептуры, но у них было требование, для того, чтобы мы выдержали это у себя на производстве, было такое требование, что они должны в системе онлайн видеть всю нашу технологию, все, как мы, какой компонент данного продукта мы при какой температуре ложим, как в мешалке, если
наши реакторы при какой температуре работают, какая скорость. Они за этим наблюдают. Это сделано для того, чтобы мы не могли им предъявить претензии, если у нас вдруг что-то не получается. История предприятия из производства побутовой химии «Интерсклад» розпочалася у 2014 році. Тоді, об'єднавшись італійською фірмою, херсонська компанія розпочала виробляти засоби для підтримки чистоти в будинку за європейськими стандартами під назвою «Клайм» та автомобільну косметику «Золекс». Сировина, що використовується у процесі виготовлення всіх продуктів бренду, закуповується у іменитих світових корпораціях, таких як Німеччини і Японії. Ця марка використовує натуральні і екологічні інгредієнти. При виробництві нашої продукції використовуються тільки пищеві красителі, и биоразлагаемость нашей продукции 92%. Вся наша продукция не имеет фосфатов, поэтому, попадая в сточные воды, не откладывается в Днепре и не засоряет его. Наши производства и товары ориентированы на Европу, поэтому производится согласно требованиям Евросоюза. Мы выезжаем на семинары и на обучение. Вся продукция изготавливается из сырья мировых компаний, такие как БАС, Клариан. Вся продукция имеет сертификаты качества и подтверждена протоколами исследований и виводами Міністерства охорони здоров'я. Сучасні європейські технології на підприємстві ретельно перевіряють кожен етап виробництва. Тож всі процеси виготовлення ретельно контролюються італійськими технологами завдяки онлайн-системі. На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я дякую за увагу і з побажанням всього найкращого. Прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.